Газові розбірки. Світловодські перевізники їздять заправляти сметаном у сусідню область, у Кременчук. Там 7 серпня закрили єдину в місті заправку. В Кропивницькому вже завтра планують припинити роботу заправки по вулиці Волкова. Через це перевізники двох міст обіцяють в черговий раз підвищити вартість проїзду. Все через конфлікт між власниками заправок та ВАТ «Кіровоградгаз». Про причини і можливі наслідки ситуації для містян сьогодні говоритимуть гості в студії ток-шоу «Ми» одразу після інформаційного блоку о 19:45. По договору з «Кіровоградгазом» вони зобов'язані нам поставити газ. За виключенням випадків от аварійних або несплати нами. Ну, власне, на це вони і б'ють, саме на аварійних. Вони саме на це б'ють, але в них нема ні одного документу про те, що в нас є аварійний стан. Або в них в сетях є аварійний стан. Документів таких нема, їх ніхто не бачив. Складається на 100% враження, що «Кіровоградгаз» діє, можна так сказати, кримінальними навіть методами. Це такі подлі методи. Тобто, ми розуміємо, що є повод, є причина, да? В даному випадку знайшли повод –